Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини у «Файному ранку». Сьогодні Центральна виборча комісія має затвердити нові склади окружних виборчих комісій, які працюватимуть у другому турі виборів президента України 21 квітня. Про це йдеться на офіційному сайті Центральної виборчої комісії. Прес-секретар ЦВК Костянтин Хівренко підтвердив цю інформацію. Як формуватимуться склади окружних виборчих комісій, розповіла координаторка спостереження громадської мережі «Опора» за виборами в Тернопільській області Ольга Галушка. Відповідно до постанови ЦВК окружні виборчі комісії мають бути створені в кількості 14 осіб, по 7 кандидатур від кожного кандидата. Право подання кандидатур мають двоє кандидатів, які увійшли відповідно в другий тур. У випадку, якщо до Центральної виборчої комісії надійшло подань недостатньої кількості для формування окружної виборчої комісії у складі 14 осіб, то голова Центральної виборчої комісії доформатовує склад ОВК на основі пропозицій членів ЦВК. Також вже протягом двох днів має відбутись перше засідання окружних виборчих комісій, де члени мають прийняти присягу і також проводити подальшу організацію голосування вже 21 квітня. 15 квітня мають бути сформовані дільничні виборчі комісії, відповідно окружними виборчими комісіями. Для великих дільниць в кількості 16 осіб, для середніх в кількості 14 осіб і для маленьких в кількості 12 осіб. Відповідно до пропорційно це має бути рівна кількість від обох кандидатів. У випадку, якщо не знайде необхідна кількість кандидатур, то вже окружна виборча комісія доформатовує ці дільничні виборчі комісії на основі подань від членів ОВК. За словами Костянтина Хівренка, в Україні діє 200 округів, підготовлено 29 888 виборчих дільниць. У Тернопільській області голосувати мають право понад 813 тисяч осіб. Підготовлено 1183 виборчі дільниці у 5 виборчих округах – від 163 до 167. Алею пам'яті уродженців з Баращини, які загинули під час Революції Гідності та війни на Сході України, відкрили у Збаражі. Участь у заході взяли близько 80 осіб. Це сім'ї загиблих, представники обласної та районної держадміністрації, учні та жителі міста. Під час відкриття сім'ї загиблих висадили на алеї 8 дерев. Як це було? У сюжеті Анастасія Чичко. На території Збаразького замку розпочалося відкриття алеї. Священники відправили молебень за загиблими. Після сім'ї загиблих підходять до алеї, щоб висадити дерева. Біля кожного саджанця стоять курсанти Тернопільського коледжу з посиленою військовою підготовкою. Стоять дівчатка і хлопчики, кожен біля свого дерев'ятка, тримають фотографії загиблих наших героїв, і вони будуть допомагати їх садити сім'ям. Дітям потрібно це, вони нас, тим більше найменше 9 клас, потрібно дітям якось привласнювати любов до рідної держави, до рідної землі, патріотичному дусі їх направляти. Біля кожного дерева встановили таблицю з ім'ям загиблого. Дерево в пам'ять про Устима Голоднюка висаджує батько. Я не хочу, щоб в нас гинули люди, в честь яких садять алеї. Але я хочу, щоб ця алея теж була через сотні років. І сюди приходили діти, і вони знали, в чию честь вона посаджена. На сході України загинув житель Збаража Тарас Михальський. Сьогодні дружина його брата згадує, як це було. Його машина БМП було обстріляно, і так весь екіпаж загинув. Дуже довго ми шукали його, не могли повірити. І вже аж в лютому 2015 року були підтверджені аналізи ДНК. Висадка цих деревцят – це дуже така хороша ідея. Це є пам'ять за нашими героями. Біля саджанця в пам'ять про загиблого бійця Сергія Долгіх, його мати. Важливо, буде пам'ятка про мого сина. В Запоріжжі були, ми посадили теж дубки, алея дубків була, було майже з цієї України, що загинули, були батьки, поспілкувалися, було для нас приємно, кожна мама висказалася, бо не кожній людині розказує.
Зініціювала створення алеї пам'яті вдова загиблого бійця Юрія Горайського Наталія. За її словами, висадили 8 дубів в пам'ять про 8 загиблих з Берещан. Ми обрали для висадження дуби такий сорт дуба, таку породу дуба, яка росте в Україні. Так як колись в козацькі часи козакам садили саме дуб. Саджанці нам були привезені з обласного розсадника чи лісництва. От вони надані безкоштовно. Після того, як родини загиблих висадили дерева, тут встановили відповідну таблицю з назвою алеї. Анастасія Чечко, Оксана Галіяш. Новини. Висадженням алеї на Збаращині вшанували військових 17-річного Назарія Войтовича та 19-річного Устима Голоднюка. Вони загинули від куль снайпера 20 лютого 2014 року під час Революції Гідності. Ще 6 жителів Збаража загинули у російсько-українській війні на сході України. Серед них 26-річний Андрій Чабан, 34-річний Тарас Михальський, 34-річний Сергій Долгіх, 46-річний Василь Борисевич, 25-річний Володимир Магльона та 38-річний Юрій Горайський. Сьогодні о 16-й годині волонтери громадської організації «Бункер-С» ліпитимуть вареники для бійців, які зараз на сході України. За словами голови цієї громадської організації Андрія Крижановського, вареники передадуть на передову у Донецьку та Луганську область. Учора ліпили з картоплею та смаженою капустою. Оксана Музика замісила 25 кілограмів тіста. Для ліплення вареників використали 25 кілограмів муки, з них більше лотка невеличкого яєць додали. Нічого цього б не було, якби люди не приносили сюди муку, картоплю, яйця, сало, смалець. Це все спільна наша робота. Студентка Ірина Лібич – наймолодша волонтерка. Вареники ліпить з дитинства. Ліпити вареники навчила мене бабуся, і я вирішила, що це просто було б нелогічно, якби її труд отак дурно, марно пропадав. І вирішила, що це стане дуже добрим таким, дуже доброю такою можливістю допомогти комусь, використовуючи свої вміння. Це дуже важливо підтримувати їх, тому що саме завдяки їм ми маємо можливість ходити під мирним небом, ми маємо можливість вчитися і просто жити. Зараз волонтерка Анна Руда варить вареники, пізніше їх заллють смальцем і посортують у пластикові відра. Волонтери просять допомогти з продуктами для вареників та з формами для випічки пасок. До свят хочуть відправити військовим великодні кошики. Зараз на даний час потрібні форми для випічки, це під паски, бабки, там яйця, мука, все, що для випічки пасок. На тиждень виготовляємо від 18 до 20 тисяч штук вареників, але на це нам йде балон газу і, відповідно, 100 кілограм муки. Тому ми цього зараз дуже потребуємо, балонів з газом, чи, можливо, хтось хоче приїхати заправити, чи кошти дати, так само борошна для виготовлення вареників. Марія Котенко, Юрій Багрій, новини. Сьогодні, за словами волонтерки Анни Рудої, планують наліпити 15 6-літрових відер вареників, по 200 у кожному. Передадуть їх на схід України у п'ятницю о 14-й годині. Зазначу, громадська організація «Бункер-С» почала діяти у листопаді 2014 року. Її заснували волонтери Анна Руда і Андрій Крижановський. З того часу волонтери збираються раз в 2 тижні, щоб приготувати вареники для військових. І на цьому у мене все. Зустрінемось о 8-й.